Україна переходить на цифровий формат мовлення. Уже незабаром українці не побачать звичного аналогового телебачення. Тому, якщо не придбати спеціальний тюнер або не отримати його через органи соцзахисту, у вашому телевізорі може настати темрява. Що робити, аби не згас блакитний екран? Дивіться далі. Аби мати можливість дивитися ефірне цифрове телебачення, необхідно придбати спеціальний цифровий телетюнер. Перш за все зазначу, що тих надвірнянців, які мають супутникові антени, а їх у нашому місті дуже багато, це не стосується. Щоправда, тарілка не приймає каналів ТРК «Надвірна» і РАІ. З часом деякі з тих телеканалів, які нині відкрито транслюються без передоплати, можуть бути закодовані. Тож, аби мати можливість насолоджуватись улюбленими телепередачами, бути у курсі справ у області, варто подбати про ефірне телебачення. Тим більше, що воно транслюється високої якості завдяки цифрі. З 18 каналів їх кількість зросте до 32 каналів. Певна категорія громадян отримає цифрові телетюнери від держави безкоштовно. За інформацією начальника управління праці та соціального захисту населення Андрія Криховецького, в район надійшло 816 телетюнерів, а заяв станом на 1 липня 2012 року зареєстровано 1816. Однак заяви приймалися тільки до 1 липня. Потенційна кількість отримувачів в нашому районі становить близько 3,5 тисяч громадян. А також Андрій Ярославович зазначив, що прийом заяв буде проводитися після Нового року. 5 категорій громадян повинні забезпечитись безкоштовно телетюнерами для прийому цифрового телебачення. Отож, хто претендує на отримання цих телетюнерів? Це інваліди 1-2 групи. Інваліди 3-ї групи, але інваліди війни виключно 3-ї групи. Малозабезпечені особи, які входять до складу сім'ї малозабезпеченої. Сім'ї, які мають на своєму вихованні дітей-інвалідів і котрі не перебувають на державному утриманні, тобто що сім'я самотужки виховує цю дитину. Особи, які в опалювальному періоді 2011-2012 рік мали субсидію. Згідно цієї постанови, до 1 липня управління приймало заяви від цих громадян на забезпечення цих тюнерів. Передбачені цією постановою були 3 види телетюнерів на ефірний спосіб прийому передач, кабельний спосіб передач і супутниковий, то Держтелерадіо прийняло відповідний наказ. Оскільки основна маса населення, ну, принаймні в нашому районі, не можу говорити за державу, користується ефірним способом прийому телепередач, тобто це звичайна дециметрова антена, там різного виробництва, як польського, як китайського, звичайні антени. От було прийнято відповідне рішення Держтелерадіо в першу чергу забезпечувати цими тюнерами. Усі інші, хто не входить до групи незахищених, мають подбати про перехід на ефірне цифрове телебачення самостійно, тобто купити тюнер, встановити його і налаштувати. Тюнер буде перетворювати закодований сигнал для показу на екрані телевізора. Побувавши в магазині «Мій телевізор», я з'ясувала, що тюнер Trimax і Strong в одну ціну, вартістю 600 гривень. Якихось спеціальних нових антен купувати не доведеться. Ті, що зараз приймають аналоговий сигнал, надійно приймають і цифровий. Сигнал для телебачення Т2 розповсюджується по землі з телевишок. З колишніх телевишок, по якому йшло, і дотепер ще йде просте аналоге телебачення, яке в скорому майбутньому, вроді би так, озвучено, що слідуючий рік буде взагалі відключено. Телебачення розповсюджується по землі. Тобто в нашій гірській місцевості не всюди воно може працювати. Що зараз, з чим ми стикаємося при установленні цього телебачення прямо в домах людей. Телебачення транслюється в цифровому вигляді 4 потоками. Деякі потоки, так звані мультиплекси, можуть бути сильнішими, деякі можуть бути слабшими. Бувають випадки, що в деяких десь в місцях можна зловити тільки один потік, самий сильніший. Приблизно покриття нашого Надвірнянського району, так замічено мною, я говорю про стабільне покриття, складає приблизно 40% території, що, наприклад, сильно не відповідає заявленим з державою покриттям. Так.
Як воно виглядає? Ставиться проста дисиметрова антена на будинок, в нашій можливості тільки на будинок, в нашій місцевості. Ніяких кімнат антен тут не буде працювати. Чим гірше місце, тим більша має бути і потужніша антена. Якщо сигналу недостатньо, додається ще підсилювач, який підсилює той сигнал.